Від 6 до 7 тисяч доларів за одного чоловіка СБУ заблокувала ще одну схему виїзду військовозобов'язаних прикарпатців за кордон. Механізм втечі організували двоє прикордонників та їх цивільний спільник. Вони допомагали ухилянтам потрапити в закриту прикордонну смугу та перейти кордон поза офіційними пунктами пропуску. Їх переправляли до Румунії через Карпати. Зокрема, цивільний спільник знаходив потенційних клієнтів та перевозив їх із Прикарпаття до Вижницького району Чернівецької області. Дорогою він інструктував ухилянтів про подальші дії, зокрема, застерігав не повідомляти румунським правоохоронцям про місце перетину кордону та осіб, які допомогли його перейти. До прикордонної смуги та в її межах військовозобов'язаних супроводжували прикордонники. Частину маршруту вони допомагали проїхати на авто, а безпосередньо на румунський бік ухилянти переходили пішки. Також зловмисники перевіряли, щоб клієнти не зіткнулися з нарядами прикордонної служби, і разом з цим інструктували їх, як поводитися в разі затримання. Під час обшуків за місцями служби проживання та в автомобілях фігурантів виявлено та вилучено службову документацію, гроші в сумі понад 30 тисяч доларів, майже 6 тисяч євро та 100 тисяч гривень, мобільні телефони та два автомобілі, якими перевозили ухилянтів. Двом прикордонникам та їхньому спільнику вже повідомлено про підозру в незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Наразі зловмисників затримано та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Їм загрожує позбавлення волі на термін від 7 до 9 років з конфіскацією майна. Люся Гребик, Віталій Магалаті, телеканал 402.